Доброго ранку, шановні сміляни. 9.20, 8 квітня. Коротко про стан справ в місті. В місті все спокійно, ми працюємо в тилу. Займаємось в основному це гуманітарною допомогою та тимчасово переміщеними особами. На сьогоднішній день, на ранок, у нас вже зареєстровано 2737 тимчасово переміщених осіб. Будь ласка, в кого є знайомі, в кого є тимчасово переміщені особи, будь ласка, реєструйтесь і отримуйте соціальну допомогу. Крім того, у нас 198 дітей вже зареєстровано, які до шкіл, які сьогодні проходять дистанційне навчання, які мають змогу навчатися в наших школах. Тому у нас така в основному робота в тилу. В іншому об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін, водопостачання, водовідведення. Опалювальний сезон ми в основній масі в місті завершили. Єдине залишили лікарню, нашу міську лікарню. Вона ще поки що опалюється, тому що у нас там знаходяться хворі. На сьогоднішній день близько 10 ковідних хворих. Крім того, проводимо планові і позапланові операції, тому лікарню поки що ми залишаємо з теплом. Проводимо місячники благоустрою. Сьогодні проведемо прибирання лікарні в мікрорайоні імені Шевченка. Ну і кожен підприємство буде проводити в себе. Хотів би звернутися до тимчасово переміщених осіб, що в нас є центр соціальних служб, да, які сьогодні проводять екскурсії по місту, які проводять психологічну та психічну підтримку, якщо комусь це потрібно. Тому, якщо комусь щось потрібно, заходьте на сайт, на сторінку в Facebook в центр соціальних служб нашого міста, і вам буде відповідно надана допомога. Якщо потрібно якісь дитячі харчування, якщо потрібні дитячі речі, дитячі памперси, засоби гігієни, ми також при можливості будемо надавати тимчасово переміщеним особам підтримку, зокрема дітям. В іншому все у нас працює без змін. Хотів би всім побажати мирного неба, перш за все, оскільки у нас вже більш-менш стабілізувалася обстановка на Черкащині і в місті Сміла, зокрема. Тому пропоную і маю бажання перейти в ефіри перейти в графік роботи з понеділка по п'ятницю. Якщо буде щось нагальне або термінове, ми обов'язково вийдемо в ефір і повідомимо. А тому в суботу-неділю прямого ефіра не буде. В телеграм-каналі, якщо щось буде, ми обов'язково відзвітуємося. Тому всім бажаю мирного неба, слава Збройним силам України, героям слава, слава Україні і до понеділка.